Щосуботи, зранку до Габріели Масанги завітають селебритіс. Кави попити. Чим вони живуть, що їх тішить і що бентежить. Невимушені розмови про життя. Щосуботи кава з молоком. З Габріелою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 fm Дивись на ютуб-каналі Київ ЕФМ. Угу. Привіт, усім! Це програма Кава з молоком. І сьогодні у мене в гостях чоловік, з яким я давно хотіла попити каву, неодноразово запрошувала на свої проекти. І ось е, сьогодні він тут. Це співак, заслужений артист України Віталій Козловський. Рада тебе бачити. Трішки на тебе зла. Скажу тобі так відверто, тому що ти запізнився так добряче. Я приїхав на іншу адресу е, Київ. Е, ну, FM, Київ ФМ. А виявляється, ви вже приїхали давно в нову студію. Тому так, так сталося. Доброго дня тобі! Да, доброго дня! Е, ти знаєш, я слідкую в інстаграмі за твоїм життям. І готуючись до нашої програми, я передивилася деякі програми. Я тобі хочу сказати, що ти став спокійнішим, ти став мудрішим. Що зараз відбувається в твоєму житті? У мене настільки змінилося ставлення до своєї справи. Яка була для мене завжди, ну, не знаю, святою справою. Але колись я собі дозволяв заігруватися з аудиторією своєю, та? я собі дозволяв робити якісь помилки. Я не боявся цих помилок. На сьогоднішній день змінилася моя філософія. Ну, мабуть, тому що я став вже зрілим чоловіком з однієї сторони, а з іншої сторони, життя мене вже так добренько потріпало і продовжує тріпати, чесно зізнаюсь. А, я вже, як кажуть, лечу в житті з одним крилом. а, а мене де, а нещодавно де... не стало батька. Так, так прийми співчуття. Я я читала зі своїх сторінок? Так, і, і якось це мене значно ще більше. Повело в таку дорослу сторону мого життя і світосприйняття, тому що я розумію, що тепер я відповідаю за себе ще більш відповідальніше і за тих, хто поруч біля мене, це мої рідні, близькі мені люди. Тому, мабуть, я став спокійнішим. Ще це свідомість того, що я в житті займаюся. Улюбленою справу, а це дуже дуже важливо не ходити на роботу як на каторгу і не хотіти цього, а робити свою справу з великим задоволенням, з великою самовіддачею і співати те і так, що тобі дуже дуже близько. Я перестав експериментувати ну, в плані угу. образів, в плані того, хто я є на сцені, для кого я співаю, що саме я співаю, тому що я співаю те, що я хочу сказати. Кожній жінці я хочу відродити в кожній жінці надію на світле майбутнє. Мій батько був тому великим прикладом. Останні півтора роки він прожив в великому взаємному коханні. Він знайшов я я не побоюся цього слова велике кохання свого життя Ніну, яка. Вже 20 років проживала сама і не вірила в те, що вона в когось може закохатися. Мій батько так само вже цих 12-12 двадцять угу. років прожив сам. Вони вже тут в Києві жили. І тут, коли я його перевіз в Київ, угу. він знайшов зовсім випадково цю жінку. Вони познайомились, закохались. І я радий, що мій тато останні там дні свого життя жив в великому коханні і був щасливою людиною. Тому сьогодні я точно знаю. Uh, хто я є, і що я хочу говорити зі сцени, тому я став спокійніший, звичайно. Класно. Як народжуються твої, до речі, пісні? Uh, я просто співаю своє життя і знаходяться ти сам, зараз. ти сам пишеш пісні? Ні, в мене величезна зараз uh -huh. армія uh, авторів. Які присилають мені твори, ми з ними дуже близькі. Ми з ними спілкуємося дуже часто, так, за, за кавою, з молоком угу. по, по душам. Вони знають, що я саме переживаю, що мені важливо говорити людям в своїх піснях, і е, тому виходять такі твори, які зараз виходять. Більше того, я в собі нарешті відкрив е, чи поборов комплекс неповноцінності в розумінні, що я так само можу писати, тому кожну пісню я дописую те. Текстово переробляю музично, і пісня кожна виходить такою собі маленькою автобіографією. І ще дуже важливий момент: на сьогоднішній день у мене з'явилась величезна перспектива. Чому я кажу величезна, тому що коли я розпочинав свою творчу кар'єру, будемо так. так казати, як вже як стерік кажу. В мене була знаєш, якось послідовність в піснях. Я от знав. Зараз я знімаю кліп там на пісню Холодна ночь. Далі в мене буде «Пінаколада», далі ще в мене буде небо плаче грозами. Далі в мене буде. Uh -huh. Я uh -huh. собі план вже роз... Знаєш, розписав. І потім, в якийсь період мого життя, ця перспектива зникла. І так я жив від пісні до пісні. От заспівав пісню, зняв на неї кліп, а далі галяк. Нуль. Я не знав, що далі робити. Ну а далі, вже як вітер повіє, яка пісня прилиця. А зараз з'являється кожного разу раз за разом пісні, які накопичуються. Зараз в мене така перспектива близько 8 дев'яти пісень. Які Ого, я знаю, що, що я у мене ну мої роки розписані. Я знаю на які пісні я буду знімати кліпи. Я знаю про що я буду співати, ну і про що я буду говорити. Врешті-решт. Я просто чому запитала, як в тебе народжуються пісні? Тому що я знаю, що ти пишеш сам вірші. Так. В, е, який останній вірш написав про що? <клес> ну, як завжди, про життя. Зачитаєш? Не робіть вид, що вам вовсі не больно. Учітесь хама в себе захищати. Від кожний унижен ровно настолько, наскільки дозволив себе уніжати. Слухай, круто. Да, тому, якщо ви розумієте, що це не ваша людина, і вона вам причиняє багато незручностей, можливо, не варто себе принижувати, а варто. Все-таки мати якусь гідність. Про себе потрібно пам'ятати в першу чергу, тому що якщо ви себе не любите, вас ніхто вас не ніхто полюбить. не полюбить. Mm -hmm. Це правда. От саме про твою людину. Я знаю, що ти приховуєш дуже свої стосунки, і твій тато покійний, він одобрив. Ті стосунки, в яких ти зараз знаходишся з дівчиною, ніколи... і це не є для всіх секрет, що е, твоя дівчина вже давно з тобою є е, е, твоєю добре. Ти мені сказав, нічого не будемо говорити. Я просто хотіла запитати, чи не збираєшся ти одружуватися, оскільки тато дав добро, і ти вже знаєш, знаєш? Я скажу так: для того, аби йти в світле майбутнє далі, так. потрібно закрити свої старі гештальти. Їх занадто багато завдяки моєму колишньому, слава тобі Господи, продюсеру багато невирішених питань, які не дають мені. Це фінансові питання якісь. І фінансові, в тому числі. Слухай, я думала, ви вже все, все вже закрили, вже скільки читали. Я би вже все давним-давно закрив. Угу. Але коли Ой, я так не хочу на цю тему говорити, не хочу говорити про недостойних людей. Хоча, е, що таке недостойний? Це таке двояке розуміння в даному випадку. Це така моя незручність, з якою я навчився жити, живу і намагаюся якось виправити в своєму житті. Uh -huh. Але в будь-якій ситуації треба знаходити щось ну зерно якогось добра. Uh -huh. От я, як людина позитивно-мисляча, я все таки навіть в цьому негативному досвіді знайшов для себе багато позитивного, Ця, цей негативний досвід розставання з продюсером. Які по сьогоднішній день там займається помстою стосовно мене, і і він напевно був би дуже щасливим і рад. Якби від мене наприклад кайфує. не стало, та якби я там бомжував десь там, би ходив попрошайничав, знаєш, він би напевно ну, самоствердився би в цьому. Але я для себе ну, розумію, що я, наприклад, в армії не був, тому що я дуже рано почав співати і вже так закрутилося все в моєму житті, що армія вже не була ну, переді мною. Угу. Такого питання передівною не стояло і свою я армію вже по сьогоднішній день, а це вже на хвилиночку 10 років. Я проходжу. Ну, досі. Uh -huh. І це мене настільки внутрішньо мобілізувало. Тому питання, яке ти поставило першим, що я став таким спокійним, ну воно не може бути неспокійним. Я не можу завжди бути як птаха у клітці, та uh -huh. зі сторони в сторону там uh -huh. метушитися. Звичайно, я став більш спокійнішим. І не йому я в цьому буду вдячним, а просто своїм обставинам, які все-таки зробили мене. Ну, по, -по, по великому рахунку, як я вже це і співав, будь сильні, та? я став сильнішим. Та? Тому що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Це, це, блін, це геніальна фраза. Хоча вона вже так звучить попсово, тому що кому не лінь, кожен її вже опублікував себе там е, в інстаграмі. Але одно Вона звучить дуже круто. А, так. Ти з того часу. В тебе є продюсер, чи ти співпрацюєш сам? Я би з радістю працював би з людиною, так би мовити, продюсером, якби я розумів, що ця людина якимось чином може мені допомогти. Він не довіряєш вже. щоб ця людина прийшла і сказала: Віталій, я хочу з тобою працювати, і я знаю, як тобі допомогти зробити так, щоб твоя творчість була більш успішною і щоб ми заробляли більше грошей. Угу. Я нещодавно почав собі дозволяти казати, що я хочу заробляти більше. Переді мною ніколи не стояло таких питань. Справа не в грошах, а справа в твоєму самовідчутті тієї справи, в якій ти працюєш. І дуже важливо, щоб тобі приносило задоволення. Твоя робота вона мені приносить. Але я зовсім нещодавно збагнув один важливий факт. Що мої бажання не співпадають з моїми можливостями, тому що в мене амбіцій височезна гора. А я дуже довго розпилявся на різні дрібниці, чим себе знецінював е і, розумі і не розумів, чому саме так відбувається. Я ж такий крутий артист, я ж виходжу на сцену, я ж е е так, так, так себе віддаю аудиторії, е чому в мене в житті якось не, не так складається все, як я хочу. І тільки буквально на щодо. Давно декілька місяців тому назад я збагнув причину своєї якоїсь фінансової нестабільності. І коли я це збагнув, угу. я тепер ну не можу сказати на сто відсотків, але я чомусь впевнений, що зараз моє життя буде змінюватись. Не зазвичай Зазвичай гості, які до мене сюди приходять, у них переоцінка відбулася за час карантину, коли вони сиділи вдома, не виходячи, і після цього вони зовсім вийшли з іншими думками Дякую і переоцінили. Карантину і дякуючи карантину. Дякуючи карантину, я все своє життя е, свідоме, доросле, е, а це вже, будемо так казати, 18 mm -hmm. років. З 18 років я почав співати і 18 років я співаю. Угу. Mm -hmm. За 18 років в мене не було відпочинку, ну, типу 2 тижні, 10 днів. У Мене не було такого ну, зовсім. То можна себе, сказати, так? що навіть комусь карантин пішов. Тому на користь. Тому карантин для мене був це як ковток свіжого повітря. Я без без. Безсовісно, я не знаю, як це сказати, совісно відпочивав, не думаючи про те, що як так, я зараз відпочиваю, сижу, нічого не роблю, а інші там, там нові треки випускають, там, нові кліпи знімають. Uh -huh. І знаєш, мене це завжди всередині uh -huh. ковбасило, і я собі не міг дозволити довго відпочивати. Uh -huh. Тому все таки іноді для того, аби зрозуміти причини. Е або нічого не зрозуміти, або просто прийти е, до самого себе. Іноді потрібно дійсно е, змінити е, картинку, ні, певний час нічого не робити і прийти до якихось нових істин. У нас є запитання з інстаграму. Mm -hmm. е, багато підписників тобі написало, і я буду ставити. А ти коротенько на них відповідає, Добре. бо часу зовсім мало. Чого він ніколи не зробить навіть за гроші цілого світу? Відповідь коротка. Те, що е, буде суперечити е, моїй совісті. Угу. Як буде називатися нова пісня? Мовою серця. Клас. А, чи дивиться Віталій аніме? Аніме ні. Найприємніший спогад із зустрічі з фан-клубом. Їх безліч. Це кожна зустріч це є щось особливе в моєму житті. Чи буде сольний концерт у найближчий рік? Найближчий рік, можливо, так. Будемо планувати. Яку б хотів мати незвичайну суперсилу М -м -м, літати. Клас. Концерт колись буде у Сєвродонецьку? Він нещодавно був. <сум> Просим показати прес і розказай, скільки часу времени потратив на цю красоту. Я тут коротко не зможу сказати, скажу трошки більше. Певний час я постив реально себе дуже часто голим, оголеним зі своїм торсом в інстаграмі. Тому що людина, яка займається своїм здоров'ям, займається собою, ну їй десь треба це показати. Ну це ж ти уявляєш, коли ти був зі звичайним тілом, а потім ти себе зробив, сам себе змайстрував, тобі хотілося ну не те, щоб похизуватися, а зробити, як знаєш майст стер клас Ну, я зруб. Е, я зробив роботу. Тепер на неї подивіться. і це для мене було дуже важливо на сьогоднішній день. Ну я в цьому не бачу ніякої потреби, тому що я само ствердився ну одного разу. А, і мій прес і моя суперсила а, це мої пісні. І Я сподіваюся, вони будуть значно крутішими аніж мій прес. Клас. Я тобі дякую, що ти завітав до мене на каву. Бажаю я тобі... дуже радий, що я до тебе завітав, тому що ти надзвичайно. Сонячку, не бачить касає сьогодні колишка. душевна. Так і е, мені прикро, що я раніше до тебе не приходив. Я думаю, що ми обов'язково обов з тобою ще зустрінемося. Дякую, Дякую тобі. А, це була програма Кава з молоком. І Сьогодні в мене в гостях був співак Віталій Козловський. Ну а я вам кажу до зустрічі. Чао щосуботи зранку до Габріели Масанги завітають Селебритіс кави попити. Чим вони живуть, що їх тішить, і що бентежить? Невимушені розмови про життя. Щосуботи кава з молоком? З Габріелою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 fm Дивись на ютуб каналі Київ Ефм.